Ми працювали в декілька днів, напрацьовували пропозиції. На першому поверсі сьогодні міністрам, пані прем'єрці також презентували напрацювання. І у нас є координатор групи безпека. Прошу дати йому мікрофон. І перше питання логічно почати з людини, яка є також військовою і напрацьовувала разом з групою. Доброго дня, шановні друзі, тут присутні. Доброго дня, пане президенте. Власне, мене звати Вадим Братчиков, я є скаутом, головою молодіжної ради Київської і радником Національної молодіжної ради України з питань регіонального розвитку. Так сталося за співпадінням долі, що до цього, ухваливши своє свідоме рішення долучитись до військової служби, 13 серпня минулого року я вже відправився до навчального центру. І тепер для мене тут за честь бути зараз в своїй такій новій ролі для держави і для молоді в цілому. Пане президенте, сьогодні на окупованих територіях Росія цілеспрямовано працює з молоддю, щоб сформувати покоління, відірване від України. Ми знаємо приклади Ізраїлю та країн Балтії, які в таких умовах будували системи повернення молодих людей в національний простір. Маємо свій досвід у питаннях національно-патріотичного виховання. На вашу думку, з якого віку ми маємо починати системну підготовку та роботу з цією молоддю? Якою ви бачите державну стратегію України на найближчі 5-10 років, щоб об'єднати в цьому процесі Міністерство оборони України, Міністерство ветеранів, Міністерство внутрішніх справ, міжнародних партнерів та громадські організації для побудови містку взаємодії між цивільним та військовим суспільством у сфері підготовки до обороноздатності, спротиву та національно-патріотичного виховання молоді? Дякую за запитання. Ну, в принципі, на цю тематику ми повинні з вами так 2-3 години спілкуватися. Як мінімум. Складне запитання, і воно з кількох складових, і так одразу на все відповісти дійсно непросто. Приклади тих країн, про які ви говорите, так, є системні програми, в принципі, вони вивчаються і нашою стороною. Ми розуміємо, в принципі, що треба робити, що там відбувалося. Але мені здається, що у нас все одно сучасний світ, і ті старі програми, які там 60-х, 70-х років в Ізраїлі минулого століття, напевно, вони всі сьогодні мають перезавантаження, бо інша сфера, інша молодь, інше покоління, інші підходи. Дуже складно працювати з інформаційним вакуумом, в якому знаходиться сьогодні наша молодь на тимчасово окупованих територіях. Простіше з цією молоддю, яка з тимчасово окупованих територіях виїхала навіть за кордон або будь-де, навіть не на території України, на тій частині, яку ми контролюємо. Навіть з ними непросто, бо працює така машина дезінформації Росії всюди. Тому час дасть можливість всі ці програми запровадити. Комплексні програми, які є в тому об'єднанні, про що ви говорите, про Міністерство ветеранів, Міністерство оборони тощо, напевно, ці програми в якомусь сенсі спрацюють. Але, на мою думку, як не можна вивчити добре англійську, поки ти не будеш в суспільстві англомовному, так само і не можна, знаєте, правильно пропрацювати з дітьми, які ще були дитинками на тимчасово окупованих територіях ще 12 років тому під час першої окупації. Просто так виправити ситуацію з ними буде складно. Вони повинні попасти в атмосферу там, де є Україна, або там, куди Україна вже повернеться. Згодом, я впевнений, ми всюди повернемось. Без суспільства українського, або, як то кажуть, проукраїнського, робити це буде складно. І думаю, ніякі програми на відстані, онлайн-формати, чесно, не допоможуть. На мій погляд, я можу помилятися. Є багато різних програм, і патріотичного виховання, і психологічних програм, і реабілітаційних програм, але все це програми, які можуть трішки підтримати. В будь-якому випадку людина повинна попасти в правильний простір, в Україну, додому. І це навіть не територіальне. Це, в принципі, попасти в клуб людей, оточення, друзів, школярів, студентів, робочі місця, тощо, в залежності від віку, там, де будуть українці.
для того, щоб прийняли цю людину, для того, щоб спілкувалися, розуміли цінності. І людина повинна боротись проти тієї інформаційної антиукраїнської машини, яка є на тимчасово окупованих територіях України, на жаль, і за кордоном також вона працює. Тому це багатовекторне ваше запитання, і тому я чесно вам відверто сказав, що тут треба довго про це говорити. В будь-якому випадку доєднувати громадськість, всі досвіди треба об'єднувати заради цього. Але без діалогу, вибачте, що я, може так використаю таке слово, без соціалізації це неможливо. Як діти, які у нас навчаються онлайн через атаки, удари, через те, що небезпечно, вони навчаються онлайн. З одного боку те саме, той самий вчитель, та сама дитина, він отримує, чи вона, дівчинка, отримує знання, але все одно рівень знань падає. Все одно потрібен діалог. Дитина, школяр, студент мають бачитись таких, як вони, багато інтересів. Треба говорити і не тільки про навчання, про кіно, про книжки, про Україну, про що є у тебе в серці, що наболіло, де ти не правий. Про різні речі, про майбутнє, про свободу, про мрії. Тобто це спілкування правильних, нетоксичних навколо тебе людей, я думаю, що це найголовніше. Дякую. Наступне питання від людини, яку ви знаєте, але по вашій ще минулій діяльності, але ця людина тепер є членом Ради з молодіжних питань по президенту, відповідає за інклюзію. Юра Степанець. От. Доброго дня. Добрий день. Я з вашого дозволу з місця. Пане президенте, знаєте, зазвичай, коли ми з вами починали діалог, я дякував спонсорам, а потім викатувався на сцену жартувати. Цього разу традиції я не зраджую. Я хочу подякувати головним спонсорам, спонсорам незалежності України та збережених життів, нашим Збройним силам, усім силам оборони України. А також усім тим, хто з Україною. Але далі без жартів. Незабаром, 15 серпня 2025 року, мають відбутися переговори Дональда Трампа та того, кого асоціюють з чемоданчиком. А точніше, з тим, що в ньому. І, на жаль, місце для цих переговорів обрали там, де не діє юрисдикція Міжнародного трибуналу. Тож Путіну, окрім білих ведмедів, на Алясі нічого не загрожує. Але від цих переговорів залежить майбутнє України. У цьому контексті моє питання просте і серйозне. Якими для України є ті червоні лінії, які ми точно не перейдемо на цих переговорах? Наприклад, відмова від визнання окупованих територій, захист обороноздатності та беззаперечне право визначати власний курс до НАТО. Дякую. Ви дуже добре так почали і сказали, що вдячні дуже нашим воїнам за те, що збережена держава і незалежність. А в кінці сказали, що 15 числа будуть найважливіші перемовини, від кого залежить наше майбутнє. І я не погоджуюсь з цим. При всій повазі до вас і до вашого запитання. Я вважаю, що незалежність України залежить передусім від українців. І від нашого відношення до України, до свого дому, до людей навколо. Від поваги, а не ненависті одне до одного, тому що так, як ми повинні любити Україну, і як ми її любимо, ніхто з будь-якої держави, будь-якої вселенної ніколи не буде так любити і поважати наш дім. Бо у кожної людини свій дім і своя держава. Тому все залежить від нас, від нашої міцності і впевненості, що ми праві, а агресор є агресор, а ми в себе вдома. Безумовно, наодинці нам дуже складно, проти нас здорова країна з нездоровими амбіціями, але все одно, якщо ти в єднанні з самим собою, з мозоком, з діями, цивільні, військові, з тобою дуже складно зробити щось таке неприємне, що загрожує
твоєму життю сьогодні, сучасному і майбутньому твому. Що стосується перемовин, в будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів. Але говорити про Україну без України неможливо, і ніхто це не прийме. Тому розмова президента Сполучених Штатів і Путіна, безумовно, може бути важливою для їх двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. І я дуже вірю і надіюсь, що президент Сполучених Штатів це розуміє і усвідомлює. Безумовно, у нас буде зустріч на рівні лідерів трьохстороння. Я не знаю дату. Якщо ми хочемо закінчити війну, так воно і буде. І там будуть підніматись ті чи інші питання. Стояти на правді, на своїй правді. Безумовно, робити все, щоб ця війна закінчилась. І є речі, які є у тебе в серці, є речі, які є у тебе в Конституції. Ну, і я думаю, що здавати свою свободу і незалежність, а це найголовніше, що не можна здавати в цій війні. Бо як би нам складно не було, війна ця за незалежність України. І мало хто усвідомлює, цю війну за незалежність Україна вже вистояла. Треба ще трішки пройти час, щоб нас не зламали будь-хто. І я думаю, що це найголовніше. Від нас залежить, від єдності і гучності. Слава Україні! Гучність є і єдність, бачите? У нас також традиційно на Заході є представники молоді, діаспори. Також було важливо, щоб ми не втрачали зв'язок з молоддю. І є можливість задати питання у Мар'яни Касів, Світовий конгрес українських молодіжних організацій з Іспанії. Вітаю, пане президенте. Мільйони українців за кордоном прагнуть зберегти зв'язок із батьківщиною та брати участь у її відновленні. Закон про множинне громадянство може стати ефективним інструментом для цього, якщо впровадити чіткі правила, перелік безпечних країн і прозорі процедури. Яким чином ви плануєте забезпечити пріоритетне збереження або відновлення громадянства для українців за кордоном? Які інвестиціями, знаннями, волонтерською діяльністю роблять внесок у відбудову України? Дякую, Мар'яна. Множинне громадянство – важливий закон, який прийняв український парламент. Закон є, закон правильний щодо відкриття списку держав, з якими буде передусім множинне громадянство діяти. Це ті держави, де багато українців. Пріоритетність дуже проста. Це наші партнери, країни, які нам допомагають, які підтримують нас впродовж війни, які прийняли велику кількість українців, які їх підтримали там, у себе на батьківщині, а також які підтримали українців тут під час війни. Список буде, список формує уряд. Урядовці відкриють список. Будуть підбирати відповідні країни. Ми, в принципі, розуміємо, хто найближчі наші друзі, країни Європейського Союзу, там, де більшість наших українців, а також це і Сполучені Штати Америки, і Британія, і Канада. Це, в принципі, ті країни, які в першому пріоритеті. Дякуємо. І знаючи ваш обмежений час, у нас завершальне питання з нами. Сьогодні є Софія Сус, яка має найвищий результат в НМТ. Будь ласка, підніміть вашу руку. Пані Софія. Є? Да. Пані Софія, яка також гордість, і це сильно мати найкращий результат в країні. Я тепер не впевнений, що зможу відповісти на ваше запитання. Пане президенте. Так. Ближче просто до себе, будь ласка. Ближче. Так, працює трішки. Так, впевнена, що зможете відповісти. Припустімо, що ви повернулись в оці роки, коли тільки вступали до вищого навчального закладу. Яку пораду ви би дали собі на той час та усім абітурієнтам України? Дякую. Навіть не знаю.
Бачите, я все-таки був правий. А любити кожен день, любити життя, любити свободу, рідних, близьких, поки вони є. Я думаю, це важливо. Боляче, коли їх немає. Дуже боляче. І я думаю, що людей, які поруч з вами, які вас люблять, напевно, не так багато. Хороших людей багато, але у них у всіх є ті, хто їм близькі. Тому бережіть тих, хто саме вас любить. Я думаю, це найважливіше, що можу сказати. Як це об'єднується з університетами, не знаю. Так, але я думаю, ви самі знаєте, ким вам бути в майбутньому, або ви вже є тією людиною, про що ви мріяли в дитинстві. Я думаю, все прийде. Тим більше, що ви розумна людина.